20 грудня на сесії Смілянської міської ради серед інших питань порядку денного були і бюджетні. Частково говорили і про виконання фінансових видатків за рік, що добігає кінця, і про бюджет на 2024. В розрізі останніх змін до діючого головного фінансового документу, зокрема, міський голова зазначив. У 2023 році ми знімаємо з капітальних видатків 33 млн 195 тисяч гривень. Передбачено на програму територіальної оборони. Ці кошти будуть перехідні, в тому числі на 2024 рік. Якщо в цьому році, звичайно, ми розуміємо, що залишилося 10 днів до нового року, вони використані не будуть. Тому ці кошти будуть перехідні на 24 рік і зможуть використовуватися в 24 році. Я просто силами оборони нашої держави. Щоб були запитання і досить часу, скільки коштів міська рада виділила на ЗСУ? Скільки коштів Смілянська міська рада в цьому році виділила по всім програмам сил оборони? Ми виділили з вами більше 40 мільйонів гривень на сили оборони нашої держави в цьому році. Так. Сьогодні безпосередньо ми виділяємо ще додатково 33 мільйона 195 тисяч гривень. Я не пам'ятаю точну цифру. Близько 80 мільйонів. Загальна цифра буде близько 80 мільйонів гривень. Це дуже важливо зараз озвучити, щоб люди знали, що кошти виділяються. Да. Крім того, я вам нагадаю, що у нас було дві програми для підтримки Збройних сил, які ми виділяли на закупівлю дронів. На 5 мільйонів гривень ми вже купили дрони і передали Збройним силам України. І додатково ще на минулій сесії виділяли ми 2 мільйони гривень. Зараз проходять тендерні закупівлі для закупівлі дронів та супутнього обладнання до них. Бюджет Смілянської міської територіальної громади на 2024 рік депутатам та всім присутнім на сесії представило фінансове управління. Розпорядженням міського голови у нас була утворена тимчасова комісія по формуванню бюджету міської територіальної громади на 2024 рік. Було проведено ряд засідань комісії, де детально були розглянуті бюджетні запити по кожному головному розпоряднику коштів. І з врахуванням всіх пропозицій було сформовано бюджет міської територіальної громади на 2024 рік. Особливостями формування дохідної частини бюджету на 2024 є збереження відрахування основного податку з доходів фізичних осіб в розмірі 64%. При цьому 4% цього податку спрямовується на оплату комунальних послуг та енергоносіїв по всіх бюджетних установах міста. Але негативним на формування бюджету є те, що вилучено до державного бюджету зарахування податку з грошового забезпечення і очікувана втрата бюджету становить близько 214 мільйонів гривень. При складанні бюджету дохідної частини було враховано розмір мінімальної заробітної плати з 1 січня 7 100 гривень, з 1 квітня 8 000 гривень, а також розмір прожиткового мінімуму на одну особу в сумі 3028 гривень. Бюджет міської територіальної громади по доходах обраховано в сумі 604 мільйона 298 тисяч гривень. Він складається з загального фонду, це 582 мільйона 348,8 тисяч гривень, або 96,4% в загальній сумі бюджету, а спеціальний фонд по доходах прогнозований в сумі 21 мільйон 949,5 тисячі гривень. Видатки в нас спрогнозовані в сумі 603 мільйона 498 тисяч гривень, із них загальний фонд 556 мільйонів 964,5 тисячі гривень, а спеціальний в сумі 46 мільйонів 533,5 тисячі. Бюджет у нас збалансований, бо 800 тисяч гривень – це в нас кредитування. До спеціального фонду видатків передані кошти із загального до спеціального, тому в нас видатки по спеціальному більші на 24 мільйони 584 тисячі гривень. Доходи бюджету у нас складаються із спеціального фонду і загального фонду. Загальний фонд у нас передбачений в сумі 582 мільйона 348,5 тисячі гривень. Із них офіційні трансферти займають 24,1%, тобто 145 мільйонів 860,5 тисячі гривень. Це в нас освітня субвенція, дотація вирівнювання і субвенція, які передані із територіальних громад на утримання центру Барвінка, а також міськрайонного центру Довіра.
загальний фонд без трансферти – це наші власні надходження, які прогнозуються в сумі 436 мільйонів 488 тисяч гривень або 72,3% до фонду, загального фонду бюджету. Спеціальний фонд прогнозується в сумі 21 мільйон 949,5 тисячі гривень. Найбільшу питому вагу у спеціальному фонду це займають власні надходження бюджетних установ. Доходи загального фонду у нас прогнозовані в сумі 436 мільйонів 488 тисяч. Якщо порівняти з очікуваним надходженням за 23-й, то на 19,1% менше або на 102 мільйона 974 в зв'язку з тим, що податок з доходів грошового забезпечення переданий до державного бюджету. Структура дохідної частини з фонду нашого бюджету найбільшу питому вагу займає податок на доходи фізичних осіб. Це 62,1% або прогнозуємо в сумі 271 мільйон 120 тисяч гривень. Плата за землю становить 8,4%. Прогнозуємо в сумі 36 мільйонів 690 тисяч гривень. Акцизний податок, питома вага його 8,3%, або прогнозуємо в сумі 36 мільйонів 200 тисяч гривень. Нерухоме майно 3,0% або 12 мільйонів 927 тисяч гривень. Єдиний податок займає 16,8 питома вага або плануємо в сумі 73 мільйони 433 тисячі гривень і оренда комунального майна 0,2% і планується в сумі 1 мільйон. Ну і інші надходження становить 5 мільйонів 119 тисяч гривень або 1,2% в загальній сумі бюджету. Податок та збір на доходи фізичних осіб, це найбільшу питому вагу займає. Ми його плануємо в сумі 271 мільйон 120 тисяч гривень, що на 116 мільйонів 780 тисяч гривень або на 30,1% менше, ніж очікувані надходження в 2023 році. При врахунку цього податку врахована мінімальна заробітна плата з 1 січня 7100 і з 1 квітня 8000 гривень. Акцизний податок планується в сумі 36 мільйонів 200 тисяч гривень, із них він на рівні очікуваного надходження за 2023 рік, із них акцизний податок із пального в сумі 16 мільйонів 500 тисяч гривень, із реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі під акцизних товарах в сумі 19 мільйонів 700 тисяч гривень. Майже на рівні очікуваного надходження за 2023 рік. До місцевих податків і зборів у нас відноситься плата за землю, податок на нерухоме майно, відмінне від земельного податку, єдиний податок. Планується отримати цю 123 мільйони 49 тисяч гривень. Цей податок обраховувався відповідно до мінімальної заробітної плати, відповідно до встановлених ставок місцевою радою. Ну, найбільшу питому вагу в місцевих податках займається єдиний податок, який прогнозується в сумі 73 мільйона 433 тисячі або 59,7 в структурі місцевих податків. Податок на нерухоме майно планується в сумі 12 мільйонів 927 або 10,5%. Плата за землю в сумі 36 мільйонів 690 або 29,8%. Плата за землю планується в сумі по земельному податку в сумі 17 мільйонів 858 тисяч і орендна плата 18 832 тисячі. Якщо порівняти з очікуваним надходженням, то ми плануємо плату за землю на 4 мільйона 15 тисяч або на 12,3% більше, ніж очікувані надходження в 2023 році. Єдиний податок прогнозується в сумі 73 мільйона 433 тисячі гривень. Із них єдиний податок з фізичних осіб в сумі 5 мільйонів 875 тисяч гривень. Єдиний податок з юридичних в сумі 67 мільйонів 558 тисяч гривень. Ну, єдиний податок – це ж обрахований відповідно до мінімальної заробітної плати, а також від прожиткового мінімуму станом на 1.1.24 року. І прогнозується відповідно до очікуваних надходжень на 10 831 тисячу більше або на 17,3%. Надходження від орендної плати прогнозується в сумі 1 мільйон,
або на 356 тисяч менше, ніж очікувані надходження в 2023 році. Спеціальний фонд прогнозується в сумі 21 мільйон 949,5 тисяч гривень. Ну, найбільшу питому вагу займаються в нас власні надходження бюджетних установ, які прогнозуються в сумі 18 мільйонів 995,4 і 3 тисячі гривень, а також екологічний податок в сумі 450 тисяч гривень і цільові фонди рад в сумі 2 мільйона 504,2 тисячі гривень. Видаткова частина бюджету обрахована відповідно до наявної мережі закладів соціально-культурної сфери, тобто закладів освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, відповідно до одержувачів бюджетних коштів, а також відповідно до тих програм, заходи, які забезпечують життєдіяльність міста. Обрахована видаткова частина бюджету по загальному фонду в сумі 556 мільйонів 964,5 тисячі гривень. Найбільшу питому вагу займається оплата праці з нарахуваннями. 349 мільйонів 5,1 тисячі гривень або 62,7%. Харчування, у нас вперше передбачена така велика сума на харчування по закладах освіти в сумі 18 мільйонів 29,4 тисячі гривень або 3,2% від загального обсягу бюджету. І на комунальні послуги в нас передбачено 23 мільйона 786,2 тисячі гривень. В структурі видатків по загальному фонду у нас найбільшу питому вагу, у нас найбільша галузь – це галузь освіти. На галузь освіти передбачені кошти в сумі 263 мільйона 690,1 тисяча гривень. На державне управління кошти передбачені в сумі 79 956 тисяч гривень або 14,3%. На іншу діяльність 48 963,9 тисяч. Там у нас передбачений резервний фонд. В іншій діяльність, економічна діяльність, це по програмі управління економіки і управління архітектури 1 мільйон 807 тисяч гривень. На житлово-комунальне господарство 48 мільйонів 87,1 тисяч гривень. На фізкультуру і спорт 11 мільйонів 269,6 тисяч гривень. На культуру і мистецтво 31 мільйон 286,4 тисяч гривень. На соціальний захист та соціальне забезпечення 32 мільйона 939,4 тисяч гривень. І на заклади охорони здоров'я 38 мільйонів 965 тисяч гривень. В залі були присутні представники громадськості. Сміли, вони уважно слухали всі цифри, але ж поцікавились, чому ніде не звучить про передбачення коштів для сил оборони. Міський голова пояснив, як працювали над формуванням фінансового документу. Вам Галина Ярославівна озвучила, що він збалансований, але не повністю забезпечений, тому що ми попередньо втрачаємо більше 100 мільйонів грошового забезпечення. Це перший момент. Ми розраховуємо на те, що в нас на початок року будуть кошти вільного залишку, скажімо так, які залишаться за 2023 рік. Тому з коштів вільного залишку буде розподілення для ЗСУ, з коштів вільного залишку буде розподілення для забезпечення енергоносіїв і заробітної плати по бюджетним установам, які не забезпечені. Крім того, ми ще не дійшли, Галина Ярославівна вам озвучить, більше 40 мільйонів плануємо на резервний фонд. З резервного фонду ми зможемо використовувати в тому числі на підтримку Збройних сил України і формувань різного роду. Крім того, всі ви знаєте, бюджетне законодавство, що ми можемо фінансувати за запитом командира військової частини або командира будь-якого формування сил оборони. На сьогоднішній день до нас не надійшло жодного запиту від командирів військових частин, добровольчих і інших формувань сил оборони для передачі субвенції тому чи іншому підрозділу сил оборони. Як тільки в 2024 році нам надійдуть запити від командирів військових частин Сил оборони, ми обов'язково погоджуємо дані запити з командуванням області, з штабом оборони області. Якщо ми отримуємо погодження, ми обов'язково передаємо кошти субвенційні на рахунки військових частин. Ті військові частини, які до нас зверталися в цьому році для передачі субвенційних коштів, жодна військова частина не була проігнорована, жодна військова частина не була
якимось чином ображена, ми кожну військову частину субвенційними коштами забезпечили. Тому в наступному році тільки будуть запити від військових частин на передачу субвенцій з міського бюджету, у нас є резерв в резервному фонді більше 40 мільйонів, у нас буде резерв з вільного лишку, ми обов'язково будемо розглядати, погоджувати штабом оборони області, виносити на розгляд сесії міської ради і допомагати тим чи іншим підрозділам сил оборони нашої держави. Посилаєтеся на програму підтримки Збройних сил України і в той же час в проєкті бюджету на 2024 рік на програму підтримки Збройних сил України виділили 0 гривень. І ви кажете, що кошти виділяються за запитами командирів військових частин. Так, це все правильно. Я вам скажу, що керівництво військових частин теж читає бюджет, і вони, не бачачи коштів, виділених в бюджетах, тому що вони не тільки читають бюджет Сміли, а і інших територіальних громад. І вони просто для себе роблять висновок, що який сенс нам звертатися до Сміли, ми можемо звернутися там в інше місто, де громада виділила кошти. Програма підтримки територіальної оборони включає в себе всі формування, які у нас внесені в програму підтримки територіальної оборони. Якщо ви слухали уважно попереднє запитання, ми виділили 33 мільйони 195 тисяч гривень, які будуть перехідні на наступний рік. Інше питання, тепер у мене зустрічне питання. Як можна сформувати бюджет, якщо до тебе ніхто не звертається? Як я можу включити якусь суму, або ми можемо включити, якщо в нас немає запитів? Ви прекрасно знаєте. Ми прийняли програму для того, щоб з коштів вільного лишку, коли буде запит від військової частини, або з коштів резервного фонду, коли буде запит від військової частини, ми зберемося тут оперативно і перекинемо ці кошти на ту чи інше військове формування з погодженням обов'язково обласного штабу оборони. Обов'язково. Також представники громади ставили питання, чому деякі конкретні звернення від військових не були задоволені. Їм пояснили, всі видатки з міського бюджету перевіряються і робляться в межах законодавства. Місяця назад із військової частини для хлопців 31-го окремої гірської бригади критичні важливі втрати. Підемо майно. Хлопці просили 20 мавіків, ні одного мавіка їм не надали. До кого були звернення? Шапку прочитайте. Шапки не було. Лист звернення з військової частини, з печаттю, з усім на світі. Лист звернення до кого? Дідушки? Вибачте мене за мої слова, деревні дідушки. Я вас прекрасно розумію, я просила, щоб вони написали голові міської ради, але вибачте, будь ласка, коли вони сидять на нулю, в них штурм, і вони не можуть переписувати листи. Також є відповідальність перед силами і перед структурами, перед якими ми відповідаємо за використання бюджетних коштів. Коли звернення написано загальне, до кого? Я зрозуміла. Смілянка Ольга поцікавилась, як використовувались кошти, що надійшли в міський бюджет, саме як ПДФО від заробітних плат військових. Бюджет міста втрачає 218 мільйонів, здається, якщо я пам'ятаю, втрачає від того, що не буде надходити ПДФО від наших військових. Коли воно надходило, це ж були ті ж самі 218 мільйонів. Чому вони не спрямовувалися, чому такий низький відсоток спрямовувався на тих же самих військових, щоб рятувати їхнє життя? Щоб придбати ті ж самі дрони, ті ж самі зараз купольні реби і дуже-дуже багато чого, дуже багато чого, яких потреб, не задовільнялося. Я як діючий військовий, ви кажете про 80 мільйонів, що, а куди розподілились інші 112? Від якої суми поясніть? 218 ПДФО на рік. На 24-й рік. Протягом року ми збільшували дохідну частину на 133 мільйони, із яких у нас з 27.11 держава забрала 31 мільйон грошового забезпечення, які нам надійшли в жовтні. Ми їх розподілили 25.10. Із них з 133, 80 ми спрямували на сили оборони. Вони втрачають свої життя, вони віддають останнє. І я думаю, ви ж не сліпі, не глухі всі. І всі живете в цій країні і бачите, що діється на фронті. Бачите, наскільки тяжко. І потім всі зітхаєте і схиляєте голови.
коли ховаємо своїх захисників. Я вважаю, що більше треба виділяти на Збройні Сили України. Я вам скажу, в ваших словах дійсно є така гірка, скажімо, правда, доля правди, тому що буквально вчора я спілкуюся із сином, і в їхньому підрозділі сім смілян, вибачте, я депутат міської ради, але їхній підрозділ, вони вже півтора року, Солідар, Бахмут, більше тисячі вражених цілей. Але ми, як міська рада, він мені задав питання, а чому нам ніхто нічого не допоміг з міської ради? Тобто, от було таке питання. Знову таки, форма звернення заяви на підтримку, на допомогу, це теж є питання, як правильно подати форму, бо я йому говорив ще, коли ми виділили кошти, що є можливість отримати той дрон, один чи там два, можливо, цей. Але вони так і не розібралися в командуванні, як правильно звернення написати. Віктор Степанович, ви бачили кучу листів у нас, просто міському голові міста Сміли, все. На стандартному бланку пишеться заява. Ніякої форми немає, в довільній формі пишеться. Всі описують. Тим більше, я вам скажу, запити пишуться ж не на передові хлопці. Реально. В кожному підрозділі є якась служба, яка забезпечує там бухгалтерію і інші там документи обговорення. Всі листи, які нам пишуть, розглядаються. Однозначно. Максимально міський голова повідомив, що все забезпечилось наскільки ми могли. 80 мільйонів за рік. Дійсно, можливо, це не достатня сума. 5 мільйонів благодійних. Благодійних ще 5 мільйонів, так. Люди зібрані, ми сюди не війшли, там маса того, що збиралися благодійними фондами, і автомобілі, які там передавалися, і таке інше. Міський голова запевнив, що і в наступному році будуть працювати із запитами від військових підрозділів. Ми затвердили програму. В наступному році, коли будуть запити, ми з резервного фонду і з вільного залишку перекинемо на ці програми кошти і будемо або субвенційно передавати кошти військовому формуванню, або закупати дрони, або інші необхідні засоби для наших військових. Ну, дивіться, ми не кожна військова частина, давайте відверто, ми будемо, хоче брати субвенцію. Ну, тут я вас підтримую. Да, є, і підтримую пані Наталю, яка каже, що хлопцям потрібні мавіки, їм нема коли займатися тою бюрократичною системою. Ну, всі ви знаєте, є конкурсні торги, система ProZorro, де повинні закупати не тільки ми через систему ProZorro, а й ті самі військові. Якщо ми передали субвенцію, вона може в них пролежати. Ми з вами голосували на минулій сесії, на цій сесії будемо голосувати про перехід субвенцій цьогорічних на наступний рік. Тому що військові їх просто фізично не встигли використати, тому що система закупівлі чи тих дронів, чи іншого необхідного обладнання, вона займає певний період часу. Тому я рахую, що обов'язково ми будемо як субвенційно передбачати, так і обов'язково будемо на мавіки, тому що на сьогоднішній день запитів на мавіки дуже багато. Ми їх всі, я не знаю, якщо навіть там виділимо 20, 30, 40 мільйонів, ми їх всі не забезпечимо. Тому що кожне військове формування, в мене їх дуже лежить багато, той просить 10, той просить 20, той просить 30, той просить 5. Ми стараємося, наче і там сміляни, і там сміляни. Тому комусь один, комусь два, комусь три, кимось допомогти. І в тому числі FPV-дрони сьогодні, це перше, яке дієве на фронті, да, FPV-дрони, але FPV-дрони знову ж таки не працюють без мавіків. І стараємося допомагати. Ми в січні вже будемо знати, який в нас залишок на перехідний. Ми можемо зараз домовитися, що в січні на сесії ми вже якусь частину коштів спрямуємо на закупівлю дронів, а потім, як і минулого разу, будемо їх надавати по запитам. Після 10 лютого. Після 10 лютого. Після здачі річного звіту, після 10 лютого, ми в січні місяці, ви правильно сказали, ми будемо знати суму вільного лишку. Але після здачі річного звіту, в лютому місяці, ми можемо розділяти той вільний лишок і розділяти... Тобто в січні ми можемо приблизно запланувати, звичайно, а на наступному місяці, в лютому, вже проголосувати. Голосуючи за бюджет на 2024 рік, депутати вже домовились, як будуть шукати можливості на задоволення потреб Сил оборони України. За цей час вже мають надійти листи і запити від військових підрозділів.